24 представники структурних підрозділів Шевченківської дирекції залізничних перевезень з'їхалися у фізкультурно-спортивний клуб «Локомотив», щоб довести свою силу у змаганнях з армреслінгом. Спортсмени-аматори виборювали медалі у двох вагових категоріях – 80 та 90 кілограмів. До нас, крім представників наших структурних підрозділів, які живуть у нас в Смілі, тут на території Смілянщини, завітали і представники Христинівки, Корсуня, Черкас, лінійних станцій. Сила і витривалість. Без цих якостей рукоборцям аж ніяк не обійтися. Для загальної перемоги потрібно пройти багато раундів, тому у кожній сутичці максимальна концентрація. Багато ролі грає і технічна, і фізична підготовка, та й реакція гарна не завадить. Кожен спортсмен бере своїми секретами та, звичайно ж, прислухається до порад досвідчених майстрів. Змагання нас обслуговують сьогодні, до речі, такі кваліфіковані арбітри. Це, до речі, вихованці Смілянського «Локомотиву». Сергій Вікторович Капиця, майстер спорту і срібний призер чемпіонату світу серед ветеранів з цього виду спорту. І Олег Ігнатченко, майстер спорту з важкої атлетики. Серед учасників першої групи перше місце завоювали шевченківські локомотивники ТЧ-5. У другій групі кращі результати показали енергетики ЄЧ-2. Серед колективів третьої групи до призерів увійшли колійники станції Христинівка ПЧ-5, на їх рахунку перше місце. Особистими переможцями у вагових категоріях стали Сергій Руденко з Черкаської дистанції колії ПЧ-6, вагова категорія 80 кілограмів, та Андрій Шепета з локомотивного депо ТЧ-5, вагова категорія 90 кілограмів. Завдячуючи керівництву, в першу чергу, нашої дирекції, профспілкової організації, теркому нашому, нам вдається, в принципі, зберігати масовість, якщо можна так сказати, в цей нелегкий час. Серед державних підприємств, мабуть, ми одні в області, хто проводить, до речі, такі спартакіади. Усіх призерів змагань нагороджено медалями, почесними дипломами та перехідними кубками. Переможці, як завжди, будуть брати участь у спартакіаді «Дорожній», яка незабаром відбудеться в Одесі. Олена Латунка, Євген Третьяк, спеціально для агенції «Теленовин».